У Полянській територіальній громаді вже наступного року з'явиться сміттєпереробний завод. Інвестувати у будівництво має намір німецька компанія, а завод матиме потужність для обслуговування 200 тисяч жителів. До кінця 2021 року триватимуть передпроектні та проектні роботи. Безпосередні будівельні роботи розпочнуться вже у 2022 році. До кінця наступного року підприємство зможе приймати відходи на переробку. Закарпатська ОДА готова сприяти і допомагати на всіх етапах реалізації проєкту. Тим більше, що сьогодні йде мова про перспективу будівництва ще 4 сміттєпереробних заводів на території Закарпаття, написав на своїй сторінці у Фейсбук перший заступник очільника Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.